А чи доїде Запорізька область до опалювального сезону з боргами? Згідно вимог Міністерства розвитку громад і територій, на 15 серпня плановий показник підготовки житлово-комунального господарства, житлових будинків, закладів освіти і медицини, котелень, теплових мереж має складати 70%. В Запорізькій області вкладаються у потрібні відсотки. Але опалювальний сезон все одно під загрозою через борги. Згідно статистичних даних, станом на 1 липня рівень розрахунків населення за всі комунальні послуги з початку року складає 102%. Однак заборгованість за них залишається критичною – 3 мільярди 390 мільйонів гривень. З них понад 2 мільярди за газ, опалення і гарячу воду. В облдержадміністрації керівникам території рекомендовано провести роз'яснювальну роботу з населенням. Підприємствам ЖКГ активізувати роботу з укладення договорів на реструктуризацію боргів і позовів роботи щодо їхнього стягнення у судовому порядку.